Я неодноразово цікавилася про те, а яка ж професія потрібна, яка ж професія важлива. І колись мені ще в школі моя викладачка сказала, що кожна професія важлива і кожна професія потрібна. Ну, про професії ми поговоримо з вами трішечки пізніше, тому що вже зараз до нас в ефір вривається наш новий цікавий гость. Для нас він, в принципі, вже не новий, а наш друг, з яким ми зустрічаємося кожної п'ятниці, а вас ми хочемо з ним познайомити. Тож, Максиме, може представиш нашого гостя? Так, я вже бачу Олександра Николишина. Саша, доброго ранку. Тобі дякуємо, що ти доєднуєшся кожної п'ятниці до нас. Вас також радий чути вас і бачити. Так, Саш, доброго ранку. Слухай, є одне важливе питання. Хочеться дізнатися, по-перше, ну, актуальну інформацію з Піднебесної. Скажи, будь ласка, як відреагували в Китаї, коли у США знову підняли тему походження коронавірусу саме в Китаї? В Китаї, в принципі, риторика з цього питання, вона є незмінна. Ще з минулого року, коли з'явилися ці версії лабораторного походження коронавірусу з лабораторії в Ухані, Китай заявляв про те, що цим питанням повинні займатися науковці, з науковцями мають робити висновки, а не політики, і потрібно робити ретельну доповідь, щоб вчені встановили істину. І зараз Китай покладається на результати доповіді, яку зробили експерти з ВООЗ та китайські фахівці разом. Нагадаю, у січні-лютому вони перебували в Ухані і вивчали різні варіанти походження коронавірусу, і в кінці березня опублікували доповідь. І згідно з цією доповіддю, саме варіант про лабораторне походження коронавірусу названий як вкрай малоймовірний. Інші варіанти, наприклад, про походження коронавірусу, про передачу коронавірусу через перехідного носія, він названий такий, що перебуває в діапазоні від ймовірного до досить ймовірного. Варіант про передачу від висхідного носія як ймовірний, і передачу через заморожені продукти як можливий. Саме тому виходить з цих чотирьох варіантів, варіант про лабораторне походження коронавірусу експерти назвали найбільш малоймовірним. Отже, завжди Китай посилається на цю доповідь і каже, ось дивіться, ось що сказали вчені. І, до речі, звернули цього тижня в Китаї увагу на заяву ВООЗ, яка знову закликала деполітизувати це питання і дозволити з ним розбиратися вченим. Також у нас є запитання, інформація про те, що ВООЗ схвалили ще одну вакцину для екстреного використання. Що ти можеш сказати з цього приводу? Так, це вакцина, я думаю, добре відома вам, CoronaVac від компанії Sinovac Biotech. І її ВООЗ схвалила для міжнародного використання. І що це за вакцина? Вона є досить ефективною. Тобто результати моніторингу ефективності показали, що препарат запобіг захворюванню у 51% обстежених, а у 100% він запобіг важкому протіканню захворювання та госпіталізації. І ця вакцина, я теж про неї дуже добре знаю, тому що я сам вакцинувався нею. І я знаю, що в Україні вже почали вакцинувати людей саме цією китайською вакциною. Загалом Україна повинна закупити 1 900 000 доз цієї вакцини. На новину про визнання вакцини ВООЗ також відреагував міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко, і він зазначив, що українці, які будуть вакциновані цією вакциною, вони зможуть отримати міжнародний сертифікат про вакцинацію. І я думаю, що це дуже позитивна новина як для Китаю, так і для України, і загалом для країн, де вакцинуються цією вакциною. Саш, ну хочеться продовжити уже і про такі позитивні моменти. В Китаї прийнято рішення про подальше пом'якшення політики народжуваності. Сім'ям дозволять мати третю дитину. Розкажи докладніше. Так, це рішення прийняли нещодавно на засіданні політбюро ЦК КПК, тобто на найвищому рівні. Це питання таке, за яким слідкує вище керівництво Китаю. Я поясню, чому. Власне, у документі за результатами цього рішення, який був опублікований, сказано, що це рішення повинно допомогти вирішити проблему старіння населення. Адже зараз у Китаї, зараз скажу, скільки
264 мільйони людей – це люди, яким понад 60 років. Це більше 18% населення країни. Політика – одна сім'я, одна дитина. Вона була введена у 1982 році, щоб обмежити темпи народжуваності. Це тоді здавалося економічно вигідним. Але в 2012 році науковці побачили, що це призводить до старіння населення, що своєю чергою впливає на зменшення кількості робочої сили, а також впливає на споживання. А що одне, що інше, воно дуже важливе для економічного зростання Китаю. Тому вирішили реагувати якось на цю ситуацію. Вже в 2016 році китайці, кожна сім'я китайська могла мати вже двох дітей. Вважалося, що це допоможе збільшити народжуваність на 1,5 мільйона дітей на рік. Дійсно, 2016 року це допомогло, народилося на 1 мільйон дітей більше, але далі ця цифра почала поступово спадати, і вже минулого року, у 2020 році, народилося на 2 мільйони з половиною менше дітей, і тому вирішили у Китаї щось з цим робити, і дозволили врешті мати 3 дитини в сім'ї, і очікується, що це допоможе вирішити проблему старіння населення. Ну, так взагалі цікаво, що ми захоплюємо різні питання стосовно Китаю. Знаєш, ми також чули про те, що там були цікаві археологічні знахідки, розкопки на території руїни Сан-Сідо, ЮНЕСКО та інші організації назвали ці відкриття дуже важливими. І нас з Максимом, я думаю, всіх глядачів цікаво, що ж там такого унікального та цікавого. Кілька слів про ці руїни Сан-Сіндуй. Вони розташовані на території провінції Сичуані. Вони вважаються одною з колисок китайської цивілізації. Адже ці руїни на території провінції Сичуань, там колись у період між 5 тисяч років тому і 3 тисячі років тому, там було князівство Шу, древнє князівство Шу. І воно, як виявилося, як допомогли археологічні розкопки і артефакти, які були знайдені там, допомогли зрозуміти, що це була така досить високорозвинена культура, адже там ще у 30-х роках минулого століття знайшли дуже цікаві бронзові вироби, бронзові маски, бронзові статуї, різні вироби із нефриту, із золота. І це дійсно допомогло пролити свого часу на історію китайської цивілізації. І з того часу, з 30-х років минулого століття, ці розкопки продовжувалися, і от нещодавно там знайшли нові жертви ями, в яких виявили понад 1000 нових артефактів. Це, знову ж таки, вироби із золота, нові бронзові вироби, яких раніше не знаходили на території цих руїн, взагалі на території всього Китаю. Навіть знайшли там шовкову тканину, вироби дуже якісні, дуже витончені вироби із нефриту, що, знову ж таки, підтвердило високий розвиток тої культури, яка існувала кілька тисяч років тому на цих землях. І ось, власне, заступник генерального директора ЮНЕСКО з питань культури Ернесто Оттоне підкреслив, що ця знахідка, вона не є просто важливою археологічною знахідкою, а це знахідка, яка допоможе ще краще зрозуміти китайську цивілізацію. Також ця знахідка надихає, адже через ковід у світі загалом довелося призупинити багато розкопок, поставити їх на паузу. Китай продовжив сприяти новим археологічним відкриттям, і саме це дійсно надихає вчених по всьому світу. Саш, ми тобі дуже дякуємо за те, що ти продовжив ранок у нашій сьогоднішній компанії. Дякую за актуальні новини прямісінько, знаєш, із очагу з Китаю. Ми, друзі, нагадуємо, це Олександр Николишин, співробітник китайської медіагрупи, наш постійний експерт по п'ятницях. Ми говоримо про актуальні китайські новини. Кожне наше інтерв'ю, яке ви дивитесь на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа», базується на трьох китах. По-перше, це актуальність, по-друге, це користь, а по-третє, це емоційність. Такого матеріалу у нас багато. Підписатися на YouTube-канал «Правда тут медіа» обов'язково. А для того, щоб не впускати свіжу інформацію, вам треба дзенькнути в дзвіночок і бути в центрі всіх подій. Чекаємо вас на нашому YouTube-каналі.